Закарпатська область веде перемовини з представниками авіакомпанії SkyUp. Компанія – національний український авіаперевізник «Лоукос», який розпочав свої польоти 21 травня 2018 року. Керівники національного «Лоукосу» зацікавилися партнерством з аеропортом Ужгород. Перемовини тривають. Окрім того, область отримала ще й низку пропозицій для співпраці. Зокрема, міжнародна компанія зі Словаччини попросила аеропорт в оренду. Зараз ми розглядаємо пропозицію міжнародної компанії управляючої передати аеропорт взагалі в концесію, і вони беруть на себе зобов'язання відкрити мережу перельотів до Мюнхена, до Будапешта, до Праги і забезпечити щоденний переліт до Києва. Але паралельно проводимо переговори. Поки що налагоджуємо повітряне сполучення в межах того, що ми почали. Ви знаєте, що сьогодні вже повний літак, 28 пасажирів відлетіли до Києва.